П'ятирічний Давид із Кривого Рогу потребує нашої з вами допомоги. Через помилку лікарів у нього ДЦП, затримка психомоторного і мовного розвитку. Давид у свої 5 років навчився самостійно ходити, але й досі не вміє розмовляти. Лікарі гарантують, якщо він і надалі буде підтримувати стимулюючу терапію, має шанси наздогнати у розвитку однолітків. Втім, родина не в змозі кожні півтора місяця самостійно сплачувати за лікування малюка. Потрібна сума перевищує 20 тисяч гривень. Лише разом ми можемо допомогти. Реквізити для допомоги на ваших екранах.